Дніпрянку Лілію Артюхіну 2 серпня вкусив дворовий кіт. На місці укусу була кров, синець, припухлість. Тоді Лілія перебувала в селі іншої області. Тварина дворова, вона живе в моєї мами. Мама в мене з поломаною ногою знаходиться вдома. Слідкувати за твариною вона взагалі не може. За 2 дні вже у Дніпрі Лілія звернулася до свого сімейного лікаря Івана Кондратенка. Той зробив щеплення від правця відповідно до наказу і направив у травмпункт 16-ї лікарні за щепленням від сказу. Коли ми приїхали з чоловіком в 16-те відділення на Героїв Сталінграда, в прийомному покої сиділа якась жіночка, котра сказала, що ми нічого не знаємо, чого ви взагалі до нас прийшли, де ви проживаєте. Ми, на Перемозі. Іди до себе у 2-гу поліклініку на проспекті Героїв. Коли ми вийшли, ми почули не дуже добрі слова в свій адрес. Прийомне відділення 16-ї горбольниці, сотрудниця необосновано відказала в оказанні медицинської допомоги. Далі наша пацієнтка обращається в поліклініку по місту проживання, де врач-травматолог, навіть не осмотрів пацієнтку, відправляє її в іншу поліклініку. Пацієнтка звернулася за вказівкою. В амбулаторії на Ламаній оформили екстрене повідомлення до санепідстанції і направили знову до 16-ї лікарні, цього разу в поліклініку. Лілія розповідає, лікар наполягав на госпіталізації із введенням сироватки та вакцинацією. Нібито стан укуса був тоді важкий. Я йому почала пояснювати, що по об'єктивним сімейним обставинам я не можу знаходитися в стаціонарі. Тому, якщо потрібно, я можу написати відказ від сиворотки і прошу провакцинувати мене, щеплення зробити від сказу. Мені сказали, тим паче, якщо тваринка жива, їдіть. Якщо вона помре, прийдете, ми вас положимо у стаціонар, у відділення, будемо робити вам сиворотку і вже потім щеплення. Врач, посилаючись на 205 приказ, сказав, тільки коли умре тварина, тоді ми будемо вакцинувати. Я глупий терапевт, тому я взяв, почитав цей приказ, і як-то мені совершенно чітко там прочиталось о том, що якщо людина укусила тварину, його потрібно немедленно вакцинувати по діючим інструкціям відповідних вакцин. Замість цього, щоб владнати, лікар пішла далі на конфлікт. Взагалі повний відказ. Причому ще й сказала, що ви не туди звернулися, ви взагалі почали питати у санітарки 4-го числа. Звісно, вам санітарка відмовила в щепленні. Іван Кондратенко зазначає, пацієнтка була вимушена зробити перше щеплення за власний кошт. Проте після його розмови з головним лікарем Лілії зателефонували і запросили на наступну серію щеплень. Їх усього 5. На думку пана Івана, лікар, який відмовляв пацієнтці у щепленні, користувався застарілою інструкцією до вакцини. Наразі діє вже інший документ. Лікар потім сказав Лілії про те, що чому він змінив свою точку зору, що йому зателефонувала санстанція і сказала, так тварина ж убігла. Тобто стан здоров'я кота невідомий. Тобто врахуйте, що це ти більш село і так далі, що це може і померла, не померла. Тут не можна гадати, придумувати чи щось там чекати. Голова Дніпровського осередку ГО «Батьки за вакцинацію» Олена Кондратенко зауважує, проблема є системною для всієї України. Олена і сама з нею стикалася. За тиждень у групі «Вакцинація питання антивідповіді» 6 запитів з різних кінців України. Нас вкусив кіт, собака, їжачок, білочка, що нам робити? Ідіть до травмпункту. 6 відповідей нам відмовили, ми ганялися. У Львові зробили, але наступні по 1000 гривень. Чому лікарі відмовляють? Я запитала, бо це дуже-дуже небезпечна вакцина. Я не знаю, звідки у радіологів ця маячня. На сайті обласного департаменту здоров'я є інформація щодо препаратів, які лишаються у медзакладах Дніпропетровщини. 16-та лікарня на 3 серпня. Індірабу немає. Верорабо 190 доз залишок. Я не вірю, що за 2 дні виклали 190 доз. Восени дорослу пацієнтку кусає бродяча собака.
теж вона прописана в районі 16-ї. Теж вакцини по типу немає, але в неї були зв'язки. Вакцину знайшли впродовж 2 годин і закінчили в тій же 16-й, після дзвінка. Ми звернулися до 16-ї лікарні Дніпра за коментарем щодо процедури вакцинації від сказу. Медична директорка лікарні Юлія Бершаденко пояснила, якщо тварина дика, вакцинацію проводять з першого дня. Якщо ж людину вкусила домашня тварина або дворова, яка не має явних ознак сказу, вакцинацію не роблять одразу, а протягом 10 днів спостерігають за твариною. По рекомендаціям ВОЗ, по приказам, 10 днів у нас є до початку вакцинації, так як в середньому от місяця до 2 інкубаційний період розвиття бешенства, буває і більше. Тому вакцина – це біологічний препарат, і всім поголовно вона не вводиться. Вона має дуже багато побочних дій і строгі свої показання. Якщо впродовж 10 днів тварина зникає, настає етап проведення вакцинації. Пані Юлія також зазначила, вакцина в лікарні є, для пацієнтів вона безкоштовна. Ситуацію з пацієнткою Лілією коментує далі. В присутствии всех она заявляла, что кот жив, кот под наблюдением, но очень хотела вакцинироваться. Скорее, больше всего с подачи своего семейного врача хотела вакцинироваться. Так как ей было отказано, они тут же подали в санстанцию, что кот исчез. Наступает следующий этап, вакцинация показана. Но провакцинировал почему-то первую инъекцию ее семейный врач. Никакого отказа в первой инъекции после того, как животное исчезло, быть и не было бы. І вопрос би этот не вставав вообще. Хай там як, але наполягати на правах пацієнта поки що дуже часто доводиться через конфлікти. У мережі чимало повідомлень про схожі випадки і в інших областях України. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.